Лаверненко Петро Григорович, царство небесне, завжди в нашій пам'яті, як з пацанами. Є пацани, я ж кажу, на Сихові з нами служив два молодші сержанти. В моїй роті був один сусідній, третій, а в нас була спортрота. Я тоді жав 145 на 6 раз робив, знаєш. Такий був мені 20 років, 19 років. І ротний був стой, вже то почалося, не піхав. І там підбили, коротше, коли їхала колона, типу, поняв, це підбили, коротше, якраз, типу, підбили бетер, все підбили, повністю всю колону нахуй. І він спасав, він спас, типу, ну, ротний герой, типу, він спас десь, я знаю, десь, можна сказати, півзвод даже, цілий взвод солдат спас. Півзвода з бетера, типу, і з краза всі були живі. Поняв, один цей і ще декілька. Ну, то вже потім снайпер знімав. Снайпер знімав командира першого, знаєш. Він же там викупав, що той вже відкриває, там, знаєш, починається. Оце все, типу. І бетер ще горів, типу, він встиг звідти там відкрити люк, бля, і ще звідти там пацани. Ну, вже з травмами, звичайно, що з травмами. Типу, там, серйозні травми, і, типу, кровотечення, типу, все, розумієш. Типа, він їх списав, типа, розумієш, виносив. Ну і все, снайпер зняв, таку пулю просто зразу. Та, то він там в Косово був. І він же з того приїхав, він же заїкався, він тако казав, слухай. І не біг сказати. Хапав повітря. Ви! Олені! Тупорилиє! А ну, бистро там! Туда, поняв. Ти туди, і порозкидав зразу. Все, пішов в кабінет вже, знаєш, це. Знав зразу за всіх, типу, все, що твориться в роті, все, він командир роти був. А те, що спорт рота було, знаєш, постійно, типу, навіть сніг. Ми, типу, бігли, типу, і на кулаки зразу вставали, навіть на асфальт всюди, в калюжі, типу. У нас там полігон був серйозний, це нові Петрівці. Там, типу, вчили цих. Спецпідрозділ Барс, типу, був там крапові берети. Ну та на тому полігоні, теж там. Ну, вони, бачиш, ці часи такі були. Хто там попав, знаєш, то теж, ну, таке, знаєш, там були різні люди. Були, я тобі скажу, були різні.